тесный комплект мягкой чашки Литпольского рыбника Тинга, модель 1053. Тут в кожній деталі є такий дизайнерський акцент, який прикрашає і дає такий оригінальний дизайн цьому комплекту жіночого білья. Чашка, м'яка чашка, нижня частина чашки оздоблена з двох шарів мережева, всередині не еластична. За рахунок цього добре тримається форма і тримаються великі груди. Поец переходить в бретелі, вона м'який, еластичний, і також він створює ще і ефект приподнятої грудей. Поец оздоблений еластичною стрічкою, яка має не тільки акцент як дизайн, а також добре тримає бюстгальтер під грудьми. Є невеличка бокова кісточка і полупрозора тканина в поясі, три ряди гачків. Всередині додатково є ще ця деталь, яка приховує все зайве підпахової зони і збирає груди ближче до центру. Дуже зручна і гарна модель, вона десь схожа на балканет, але їй також має добру глибину і добре підтримує груди. До цього бюстгальтера труси. Вони виготовлені також із мережева, широким гарним поясом за артикулом 1052, сліпи звичайні. Бобовняна ластовиця, класична, ну може трішки завишена лінія талії, м'який пояс. Спереді повністю прозоре мережево, а по спинці два шару полупрозорого мережева. Труси м'які і еластичні. В інтернет-магазині «Білизна Ін'Йо» ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті – від чашки А до J і K. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.